як захистити інших від інфікування. Під час кашлю та чихання прикривайте рот і ніс серветкою або згином лиття. Не рукою, а серветкою, яку потім викинути. Або сюди. Чому не рукою? Тому що ви зразу підете і скажете: добрий день, міністр економіки Милованов, і у вас 20 людей зразу захворіли. Да? Розумієте? Тому не рукою. А от сюди, тому що хіба ви там з кимось будете обніматися, тоді треба ногою вже тоді прикривати. Тією частиною тіла, якою ви зразу автоматично не будете входити в контакт з людиною. Зрозуміло, так? А краще, звичайно, серветкою викинути, да? Найкраще. Але інколи не буває серветки в той момент. Одразу викидайте її і закривайте кришку, бо прийде дитина і почне гратися з цією серветкою, це ж такого не допускайте.